У столиці з нагоди свята традиційно влаштували акцію «Жовтий ланцюг соборності». Символічне об'єднання двох берегів Дніпра бачила Катерина Сривкова. Вже традиційно у цей день кілька тисяч людей вишиковуються на мосту Патона у живий ланцюг соборності. Дві колони несуть прапор України на зустріч одна одній, щоб об'єднати його рівно по центру моста. Єдина соборна Україна! Люди на лівому березі символізують УНР, на правому – ЗУНР. Це така символічна ідея щороку згадувати про те, що ми єдина держава. Після подій 13-14 року зрозуміло, що і наповнення стало глибшим, тому що частина учасників, а може і всі учасники, відчули на собі цей процес боротьби за незалежність і єдність держави. Тепло. Любов до України гріє. Кожну колону очолюють хлопці у шинелях, крокують під ритм барабана, скандують та співають гімн. Кожна країна сильна тоді, коли в них є сильні воїни. Саме тому попереду колони йдуть саме хлопці, які символізують воїнів з УНР і УНР. 22 січня 1919 року було ухвалено акт злуки. Його погодили голова УНР Симон Петлюра і його колега із УНР Євген Петрушевич. А роком раніше цього ж дня Центральна Рада ухвалила четвертий універсал, який проголошував незалежність Української Народної Республіки від Росії і закликав українців на боротьбу з більшовиками. Уперше відзначати цю дату почали наприкінці радянської епохи. У 1990 році майже 3 мільйони людей утворили живий ланцюг від Києва до Львова, який став символом згуртованості українського народу. Це дуже важливий день для країни. Це таке свято, яке просто торкається душі. Вона повинна надихати, вона надихає. Серед учасників є й ті, хто долучається до святкування десятки років поспіль. Ой, так довго не живуть. Оскільки є від Софіївської, коли починалося, відчуваємо піднесення надзвичайне. Ми єднаємося, ми показуємо наш код, ми українці. Цьогоріч волонтери і активісти об'єднали береги Дніпра вже у 12-те. Сьогодні зібрали рекордну кількість людей. Катерина Сривкова, Вадим Ревун, новини телеканал Інтер.